Зіркове життя приваблює і наймолодшого учасника львівського відбору – 14-річного Романа. Попри свій юний вік, із майбутнім хлопець вже визначився. Мрію стати відомим артистом, щоб дарувати пісні всім людям. У рідній червоноградській школі Рома вже зірка. На його рахунку не одне підкорене дівоче серце. Скажи, як ти перед такою великою сценою? Мама сказала, що ти вже бував на сценах, але бував. Я думаю, що на такій не був. На такій ще не був, але я попробую себе вести, як на всіх сценах, так що боятись нічого, треба показати, що ти вмієш, що ти можеш. Все, думаю, буде добре. Добре. Так. Тоді ми бажаємо тобі успіху, щоб все у тебе вийшло, ми з мамою будемо вболівати. Добре. Добре. Безтурботний Роман не думає зараз, що вже за мить йому доведеться підкорювати недовірливих дівчат, а чотирьох досвідчених суддів. Добрий день. Здравствуйте. Мене зовут Роман, я приїхав з Червонограду. Вау. Перемагати на цьому конкурсі, на цьому найграндіознішому шоу на світі. Хорошенький такий. Перемагати приїхав? Так, тільки. Це моя ціль, і я доб'юсь її. Браво, ти перший у Львові, хто сказав, що приїхав перемагати. Всі інші прийшли просто поспівати, а деякі пограти. Ти молодечик вже. До нас дійшли слухи, що ти поругався з дівчиною, і вона тебе бросила після того, як ти спів їй пісню, яку ти написав. Ні, не так було. Ми з нею поругались, розійшлись. Я їй спів пісню, щоб звинитися. А вона що? Нічого. Ти хочеш, щоб вона тебе простила, чи ні? Це було вже давно. А, тобто вже все, проїхали. Тобто ти про неї забув? Слухайте, після X-фактору знаєте, скільки в нього ще дівчат буде, я вас прошу. Та-да. Так багато дівчат. Мама не знає, що робити. Він дуже така людина, що любить спілкуватися. Комунікабельна. Він знайде спільну мову з любою людиною. Що ти нам будеш співати? Арія. Потеряний рай. Так. Небо в огне сгорает, и в нем исчезают все надежды, мечты. Но ты засыпаешь, и ангел тебе слетает, смахнет твои слезы, и во сне смеешься ты. Засыпай, на руках у меня засыпай. Засыпай, под пеня дождя. Далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай. Ну, браво, браво, це аванс від сусідів. А маємо здесь нечого обсуждати, господа. Мені не ви... Ну, а сусідів, я би поговорив. Мені не вистачало емоційності в співі.
Антикварний ти наш. Ти гарно проспівав, але там от десь треба було трошки більше надриву дати. Ти не зміг його дати. Не все нормально з цією піснею. Хоча відчуваєте, що ти арію реально відчув серцем. Ну, я согласен з Ігорем. Кульмінації хотілося від тебе, хотілося розвитку. У тебе ж сильний голос, ти мог спробувати і більш високі ноти брати. Так що, мені здається, що ти мог би краще виступити. В середині пісні устав? Немножко переволновався. Переволновався? Так. Да. Угу, понятно. Ну, волнение то таке. На самом деле, я не знаю, о чем говорили мои коллеги, ты, дорогой Роман, просто одно из открытий этого конкурса. Ты настоящее чудо. Маленькое чудо. И ты вот стоишь, от тебя идет энергия. Знаете, от кого? Ну, от вас я таких слов даже не ждал. Мне очень приятно, да. Спасибо вам. А зараз мы голосуем соседов. Я говорю «да», естественно, я уже это сказал. Спасибо. Ёлка. Да. Спасибо. Серега. Роман, если бы эту песню спел Кипелов, я бы сказал «да». Ну, навже. А ее спел ты. И поэтому я говорю тебе «да» тоже. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. На следующий раз я вас убежду в том, что я способен петь вот такие песни. Правильно говорить «убеждю». Убеждю, побеждю. Да, Сережа? Да. Романе, тебе важно знать, что я скажу, так или нет? Так. А навіщо? У тебе вже є три так. Ну, ти можеш сказати? Да. Чесно? Да. Не образишся? Ні. Так. Дякую. Дякую. Чотири так. Дякую. Схоже, Ёлка мала рацію. Щойно армія прихильниць Романа відчутно побільшала. Помніця моя! Я дуже здивований. Мені просто не вистачає слів. Якщо ти будеш насправді далі з таким же запалом іти і брати участь, я думаю, що у тебе все вийде. Я тебе вітаю, ти умнічка, молодець. Дякую. Молодець, дякую вам. Дякую. І мама у тебе чудова, фантастична. Дякую, па-па.